Вадим Пустильник вперше виставляється в музеї імені Верещагіна, хоча автор для миколаївців відомий творець ще з початку 90-х років. За його плечима багато виставок на різних майданчиках. І на цій ми можемо побачити усього Вадима Пустильника. Тут і гострі теми, які актуальні зараз для всієї України, і життєві побутові замальовки, сповнені іронією і навіть сарказмом. Але в той же час в експозиції є роботи іншого плану. Це ліричні пейзажі, архітектура рідного Миколаєва та міські мотиви. Ну так компонувалась виставка, противоречиво, сложно было тут экспозицию делать, это все разделять как-то. Ну, тем не менее, решили одну половину зала арт сделать соцарта, а вторую где-то уделить более реалистическому направлению. Вадим Пустильник довгий час вже співпрацює з видавництвом Ірини Гудим, ілюстрував кілька книг. Ірина Олександрівна зазначила, що саме її і дивує багатогранність художника. Щоразу він показує себе з якогось іншого незвіданого боку, і це підкуповує людей. Він дуже іскренний, він чесний, на самом деле, такий, як є. І коли художник так пише, він... Как поэт, сдирает с себя не только одежду, но и шкуру. Он оголяется вот как нерв. Дмитро Тьосов, Олег Гордій, Павло Ткаченко, МСН.